Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. Попередня причина виникнення пожежі у квартирі на Текстильній 16 у Тернополі – замикання у ноутбуці, який залишили увімкненим на ліжку. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, офіційну причину встановлять після проведення експертизи, яка триватиме близько 2 тижнів. 46-річний мешканець квартири, який травмувався під час пожежі, зараз у відділенні інтенсивної терапії лікарні швидкої допомоги. У нього множинні травми. Вночі чоловікові зробили операцію на хребті, повідомив завідувач цього відділення Петро Комар. Доставлений бригадою швидкої допомоги пацієнт з діагнозом падіння з висоти, закрита черепно-мозгова травма струс головного мозку, закрита травма грудної клітки, забій обох легень, забій середостіння, легенева недостатність першого ступеня, закрита хребцева спінальна травма, компресійний перелом поперекового хребця L3, зразу чому було проведено операційне втручання, декомпресійна ламінектомія на рівні L1, L4 в поперековому відділі, також закрита травма живота без пошкодження внутрішніх органів і закрита травма обох п'яткових кісток зі зміщенням відломків і гіповолемічний шок 1-2 ступеня. На даний час стан хворого дещо покращився. Його було проведено повністю комп'ютерну томографію всіх органів. Був оглянутий він нейрохірургом, хірургом, торакальним хірургом, терапевтом, анестезіологом. Були проведені всі обстеження. На даний час хворий притомний, хворий орієнтований. Стан його залишається важким, але з позитивною динамікою. Дружина травмованого Ірина Олійник на камеру говорити відмовилась. Телефоном вона розповіла, що трикімнатна квартира обгоріла, меблі та одяг знищені. Зараз вона збирає гроші на лікування чоловіка, а у Фейсбуці просить допомогти. Зазначу, вчора близько 17-ї години на вулиці Текстильна, 16 у Тернополі загорілось помешкання на 3-му поверсі. За словами речниці пожежно-рятувальної служби області Ірини Крупи, пожежу ліквідували о 17:15. Гасили вогонь у квартирі близько 30 рятувальників, залучили 6 спецмашин. На події були наші кореспонденти. Це кадри відзняті вчора о 18-й годині. Тернопільському окружному адміністративному суді не задовільнили клопотання Тернопільської міськради не розглядати позовну заяву тернополянки Юлії Мамчак про визнання незаконною забудову у парку Національного відродження. Засідання у справі за позовом Юлії Мамчак до Тернопільської міськради тривало 1,5 години. Як це було, бачила Анжела Шова. Засідання розпочалося о 10-й годині. Його відкрив суддя Андрій Баранюк. Представники сторони відповідача Тернопільської міськради у справі про забудову у парку Національного відродження звертаються з клопотанням залишити позовну заяву позивачки Юлії Мамчак без розгляду. За словами одного з представників міськради, юрист-консульта Оксани Зушман, позивачка пропустила термін звернення до суду. Ще 27 березня 2018 року позивачці достеменно було відомо про вчинену відділ дію і виданий дозвіл. Однак з позовом позивач звернувся тільки 9 жовтня 2018 року, що свідчить про пропуск без поважних причин 6-місячного строку звернення з позовом до суду, який встановлений КАС України. Заяву про поновлення строку звернення з позовом до суду позивач не подавав. У зв'язку із тим, що позивач не наводить поважних причин пропуску суду, вважаю, що даний позов підлягає залишенню без розгляду. Адвокат позивачки Юлії Мамчак Валерій Муж звертається до суду відхилити клопотання сторони відповідача. Позивачка оскаржувала дані рішення безпосередньо до вищестоящого органу. Їй було відмовлено. Можливо, відділу Державного архітектурно-будівельного контролю відомо про такі дії. Крім того, саме існування дозволу чи сама копія, яка надіслана позивачці, ще не стверджує про протиправність цього рішення. Тобто позивачка не могла, отримавши копію самого дозволу,
зразу усвідомити, що це рішення протиправне і порушує її права. Як тільки отримано відповіді на запити на отримання доступу на публічну інформацію, і знову ж таки, з'ясувавши про протиправність індивідуальних актів Тернопільської міської ради, позивачка змогла усвідомити, що і дозвіл на виконання будівельних робіт також є протиправним. Після перерви суддя Андрій Баранюк оголошує рішення. Задоволення клопотань Тернопільської міської ради, відділу державного архітектурного контролю Тернопільської міської ради, управління містобудування архітектури та кадастру Тернопільської міської ради позначилось на постанову заяву без розгляду відмовити. Позовну заяву Мамчак Юлія Миколаївна Тернопільської міської ради, виконавчу кандидатуру Тернопільської ради, міської ради, відділу державного ДБК Тернопільської міської ради, управління містобудування архітектури та кадастру Тернопільської міської ради, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору членів підприємства фірма «Тернопільбудінвест» замовник Тернопільської міської ради у справі номер 500/2709/16 залишити без руху. Додати позовувачу срок для усунення недоліків позовної заяви протягом 5 днів з дня вручення ухвали. У випадку надання цієї ухвали позовна заява вважатися непотрібною та оформлена позовувачу. Позивачка у справі Юлія Мамчак після завершення чергового слухання прокоментувала рішення суду. Оцінюємо рішення позитивно, оскільки на протиправність клопотань про залишення справи без руху звернено увагу. Нам дали час для мотивування відповіді на клопотання і тоді продовжимо справу результати так, як вона має бути. Тому все чудово, все гарно, рухаємося вперед. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Зазначу, 10 жовтня 2017 року у Парку національного відродження почали зводити соціально-спортивний центр «Вулична академія». Площа забудови 758,23 м². 5 квітня 2018 року тернополяни організували першу акцію протесту «Врятуй парк» і створили ініціативну групу. Остання акція відбулась 28 жовтня на Театральному майдані, повідомила Юлія Мамчак. Позов до суду жінка подала 9 жовтня цього року. І на завершення про спорт. Сьогодні стартував перший етап Кубка IBU з біатлону у шведському місті Ідре. Змагання розпочали зі спринтерської гонки серед чоловіків. Збірну України у цій гонці представляли 5 спортсменів. Серед них тернополянин Віталій Труш. Він з 2 промахами на вогневих рубежах фінішував 24-м і потрапив до залікової зони. Перше місце здобув росіянин Антон Бабіков, другу сходинку посів Арістід Бєг. На третій позиції німець Лукас Фратч. Також на цих змаганнях виступила жіноча збірна, у якій тернополянка Марія Кручова фінішувала 27-ю. Першою прийшла Інгела Андерсон зі Швеції, другою була Ірина Кручикова із Білорусі. Завтра у змаганнях першого етапу Кубка IBU перерва, а в суботу чоловіки і жінки вийдуть на дистанцію спринту. І на цьому у мене все. Більше розповім вам у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.